Моє життя до війни було дуже добре, веселе. Життя до війни було дуже радісним. Я займалася танцями англійськими, ходила на безліч репетиторів, займалася малюванням. Місто хоч маленьке, але гарне було, красиве, зелене. Дома ми спали, і мені подзвонила дочка, що мама нас віддала. Коли вже почали в нас в місті, в школу одразу попали, садик біля нас, і вона нам запропонувала сюди. І ми приїхали. Ну то в церкві прожили ми більше місяця, нас церква приютила. Дякую їм за це. А потім квартиру от эту зняли. Життя повністю змінилось. В моєму житті більше нема мами. Вона допомагала варити кашеве. Повар була там у них. І попала прямо туди. Їх там багато загибало тоді. Самої важко четверих піднімати. Страшно самих. Це дуже страшно, коли ти бачиш, як люди гинуть, як будівлі руйнуються, коли ти спиш не на нормальній кроваті, а спиш на звичайному холодному полу, і ти просто сидиш і думаєш, а що зараз буде, чи я виживу цей день? Коли ми вперше виїжджали автобусом, було багато людей, були чути взриви і дуже близько. Бачила ракети і чула, як люди кричать: «Допоможіть!». Для дітей складно справлятися з усім цим, особливо, коли вони розуміють своє безсилля, що не можуть вплинути, змінити і допомогти чимось. Хоча старші діти стараються робити те, що в їхніх силах, допомагають дорослим, готують окопні свічки, плетуть сітки. Успокаивала дівчаток, вони дуже переживали. Даже плакали, я говорила, что все будет хорошо, я обнимала, я была рядом, мне тоже было страшно. Мене підтримували спочатку подруги в церкві. Коли я прийшла в школу, я знайшла багато друзів, вони мені казали: «Еля, не переживай, все буде добре». Хоч у Рівному зараз є тривоги, но я розумію, що тут я відчуваю себе в безпеці, ніж там, коли ми були в Костянтинівці. Добронянина Олександрівна. Да. Як ви? Все добре у вас? Да, добре. Ви десь біжите? Десь
я тут в церкві на Жукова. Ага. Добре, то ми сьогодні плануємо у вас бути, значить, на четверту орієнтовно так будемо у вас. Добре. Цю собачку бачать тільки ті люди, які вірять в чудеса. Я радію, коли мені друзі кажуть приємні слова, та коли я разом з родиною сиджу і розмовляю. Мир, щоб батьки не хоронили, не ховали своїх дітей, в першу чергу, щоб всі вибили були живі, щоб у діток батьки були. Наша Україна гарна, вільна та мила. Моя Україна в майбутньому незалежна. Хотіла попросити людей молитися, ну, звичайно, за наших військових, які втрачають, жертвують своїм життям заради таких, як ми, заради простих людей. Хотіла би, щоб люди молилися і за переселенців, бо люди багато що пережили. І є люди, яких дійсно, ну, настільки шкода, що просто розривається серце.